цій маленькій затишній квартирі у самому центрі Тернополя живуть світові зірки. Щоправда, не справжні, а лялькові. Лялькові Людмила Гурченко, Софі Лорен, Луїде Фінес, Ентоні Хопкінс та багато інших знаменитостей оселилися у шафі художниці Наталії Басараб. За майже два десятки років майстриня створила понад півсотні ляльок. Праця дуже важка, тому що треба малювати, по-перше, треба ліпити, треба одяг шити і зачіски навіть робити. Одну ляльку можу робити півроку. Майстриня закохана у кіно. Саме тому більшість її ляльок впізнавані актори, наприклад, Мерлін Монро. Я придивляюсь до людини, актора, я можу декілька разів дивитися одну і ту ж сцену, щоб вибрати оту характерну позу. Основа ляльки – дріт і фольга, тіло з пластику. Для створення волосся використовує перуки та овечу шерсть, а колір шкіри, риси обличчя – ручний розпис. Були в мене такі моменти, що я очі одній ляльці я малювала цілий тиждень. Всі ляльки для неї наче живі, байдуже, коли друзі сміються. Не догралася в дитинстві. Кажуть навіть художники, які виготовляють ляльки, що коли до ляльки довго не брати її в руки, не дбати за неї, вона може поламатись. Тому я час від часу їх переодіваю, переставляю. А ось ця шляхетна пані особлива для лялькарки. Це роза з Титаніка, але все-таки роза в старості, коли вона кине оцей дорогоцінний медальйон в воду. Це я так згадувала маму і так посвятила, в принципі, пам'яті її. Свої ляльки Наталія турботливо зберігає. Вони для неї безцінні, бо ж у кожній живе часточка душі майстрині.